Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. І зараз ми говоримо про таке. Казка ліквідованого окупанта та тушонка «Сєпар Дирявий». У Дніпрі проводять аукціони, кошти з яких направляють на ЗСУ. Власне, про це ми сьогодні говоримо з представницем волонтерської організації «Патронус». В наших гостях сьогодні Маргарита Турчак, Христина Лях та Марія Чала. Я вас вітаю. Ну що ж, почнемо з найцікавішого. Пані Маргарита, аукціони, лоти, як купують, чи їх так купують? Очевидно, що на початку повномасштабного вторгнення люди були активніші. Всі працювали нон-стопом 24/7, тягнули волонтерські пункти, все, що було і не було вдома, віддавали останні гроші, знімали їх з кешбеків і копілок. Але зараз, коли повномасштабна війна вже триває більше 2 місяців, всі почали задумуватись над тим, як допомагати і при цьому жити самостійно. Тому активність допомоги волонтерським пунктам стала трошки нижчою. Саме тому ми вирішили трошки змінити підхід до зборів коштів і намагаємось зараз заохочити людей допомагати і щось все ж таки з цього отримувати. Тому останні декілька тижнів ми проводимо аукціони. Лотами для аукціонів становляться речі, які нам передають ті захисники, яким ми допомагаємо. Одні наші друзі з передової передали каску окупанта, якого вони ліквідували і взяли у якості трофею, власне, цю каску. Було неможливо повірити, що окупанти дійсно це носять, тому що це приклад каски, мабуть, часів Другої світової, але все ж таки. Ми її сфотографували, опублікували у нас на сторінці, дали стартову ціну в 3 тисячі і крок в 100 гривень. Таким чином до 7 тисяч ми дотягнули, і вона відправилась щасливому обладателю цієї касочки. Він її буде зберігати як трофей, як нагадування про нашу перемогу, а ми ці 7 тисяч додали на купівлю коптерів. Після чого такі ж самі друзі передали нам тушонку. Чесно кажучи, її історію ми не зовсім добре знаємо, просто у когось з військовослужбовців була ця тушонка, яка начебто зроблена з луганського сепаратиста. А потім ми побачили цей прекрасний сюжет на Россмі, де люди за чисту монету прийняли, що ця тушонка дійсно зроблена з окупантів і сепаратистів. Ну, добре, дякуємо вам за підказку. Ми з цього зробили також лот і також отриману суму додали до купівлі коптерів і тепловізорів. Більш того, крім аукціонів і лотів, ми вирішили піти таким шляхом – зробити благодійний концерт. Вхід буде вільний. Кожен охочий зможе пожертвувати якусь посильну суму, зайти до Фьоствейву 21 травня і послухати виступи місцевих рок-гуртів, а також при бажанні зробити патріотичне тату в куточку від тату-студії «Віан». Також буде ярмарок і багато всього цікавого. Тож слідкуйте за нашими аукціонами і приходьте на рок-концерт 21 травня у Фьоствейв на Короленка 3А. Щодо часу відомо? Так, буде з 3-ї години дня і до вечора. Ну, звісно, до такого часу, щоб всі встигли під комендантську годину потрапити додому. Дякую. Пані Христино, від вас хочеться почути, власне, більше інформацію про вашу благодійну організацію волонтерську. Нещодавно її зареєстрували. Розкажіть, будь ласка, про неї. Ну, ми починали роботу просто як таке невеличке зібрання небайдужих, тому що нас, от ми 3 журналістки, портал «Інформатор», просто на базі нашого прес-центру, нашої редакції почали свою роботу. Отримували запити від військових, збирали все необхідне, передавали їм і в такому режимі працювали, ну, десь 1,5 місяці. Потім, ну, ніхто не знав, скільки це все буде продовжуватися, скільки триватиме війна і як довго потрібна буде наша допомога.
Коли ми зрозуміли, що зараз не йдеться про закінчення повномасштабного вторгнення найближчим часом, ми вирішили, що нашу роботу потрібно оформити офіційно, щоб у нас був офіційний розрахунковий рахунок, щоб у нас були всі документи, щоб ми могли представляти себе не просто як якісь небайдужі волонтери, а вже безпосередньо як волонтерську організацію. Тому ми зайнялися оформленням необхідних документів, витратили час на обрання назви, обрали її символічну, так як патронус, це з латини захисник, помічник. Ми, як помічники нашим ЗСУ, вирішили називатись саме так. І, власне, тепер ми продовжуємо свою роботу офіційно. У нас є офіційні сторіночки в соцмережах, де ми викладаємо звіти, викладаємо актуальні потреби, збираємо кошти на офіційний розрахунковий рахунок і таким чином продовжуємо працювати. Плануємо продовжувати роботу нашої організації, не плануємо її закривати і думаю навіть про те, що коли ми переможемо, я думаю, це буде скоро, для нас теж буде робота, тому що багато кому потрібні будуть кошти на реабілітацію, на психологічну допомогу, можливо, якісь ще інші витрати, тому Патронус продовжуватиме працювати, продовжуватиме шукати нові формати, аукціони, розіграші, якісь благодійні заходи для того, щоб допомагати нашим захисникам. Я правильно розумію? Тобто зараз через хвилю, так, про яку сказала Маргарита, що вона все ж спадає і у людей закінчуються елементарно кошти, чи бажання, чи взагалі ресурси. Тобто ваша організація йде новим шляхом і ви шукаєте таке, аби залучати більше аудиторію. Все правильно. Якщо на початку було достатньо просто сказати «Гей, народ, такому-то підрозділу потрібна допомога, будь ласка, кидайте гроші сюди», цього було достатньо на те, щоб назбирати доволі швидко необхідну суму. Зараз цього вже недостатньо, тому що цього варто було очікувати, пройшло багато часу, люди витратили багато зі своїх запасів, багато хто втратив роботу, і всі вже розуміють, що допомога буде потрібна і надалі, і не може людина віддати просто останні кошти на те, щоб допомогти. Тому не так активно донатять, як це було на початку. І ми вирішили, що просто збір – це вже занадто неефективно. Можливо, якісь інші формати зіграють. Наприклад, людині приємніше дати кошти допомогти, а ще й щось отримати на згадку. Формат аукціону, розіграшу, він якраз це і має на увазі. Благодійний захід – це теж змога і поспілкуватися з іншими людьми, і відволіктись, і послухати музику, і не просто так порозважатись, а ще й допомогти при цьому військовим. Тому ми ще не знаємо, наскільки ці формати будуть ефективними в перспективі, але ми будемо шукати і нові, і для того, щоб продовжувати нашу роботу і допомагати. Пані Христина, перший місяць багато людей приносило допомогу в редакцію. Чи зараз приносять досі, або ж вже зовсім ні? Якщо в перші дні, в перші тижні повномасштабного вторгнення багато просто людей, перехожих, мешканців міста, ті, хто про нас чули, приносили все, починаючи від печива, закінчуючи якимись власними речами, ковдрами і всім іншим, зараз такого немає. З декількох причин. По-перше, знову ж таки, люди те, що могли принести з дому, вже все принесли, і просто зайвого ні в кого нічого немає. По-друге, ми трошки переформатували теж співпрацю, і зараз у нас є декілька, можемо сказати так, постачальників. Це бізнеси, компанії або такі ж самі волонтери, як ми, з якими ми співпрацюємо. Хтось допомагає нам їжею, хтось допомагає нам якимись предметами гігієни. Тобто не все ми закуповуємо, щось нам надають, але це вже конкретні волонтери або конкретні компанії, які надають допомогу. Це не просто дуже багато людей, які заходять там з пакетами і з якимись речами. Зрозуміло. Пані Марія, про найважливіше – потреби. В основному зараз це прилади якісь для зброї або комплектуючі, це досить дороговартісні такі речі, і їх вкрай важко дістати. І, звичайно, дрони, бо це основне. Їх глушують, збивають, перехоплюють, а це вкрай необхідна річ як для розвідки, так і для інших якихось там речей. Тому їх наявність вкрай важлива, і дістати їх не можна сказати, що важко, але це через те, що досить довго займає час збір коштів на них. А вони необхідні, тому це трошки така, річ, яка потрібна людям. Це акумулятори, також зарядки для дронів, це прилади ночного бачення, це тепловізори, це оптичні приціли, там коліматори, якісь короба. Тобто все, що майже стосується вже такого, для зброї, не там
так сказати, господи. Не знаю, зараз спека. Ні одяг, ні продукти, а більше не амуніція. Ну, тобто основне, що треба було, люди вже закупили, в них там є. Тобто це все, що треба зараз використовувати, це якісь розходні, такий розходний матеріал. Тому він втрачається, його там гублять, його там підривають, там таке інше. Тобто це такі речі, які просто... Як багато вдається закупити, адже один тепловізор дуже дорого коштує. Ну, в перші дні, повертаючись до того ж питання, що в перші дні було трошки легше, бо люди трошки активніші надсилали гроші. Зараз збір на той же тепловізор він може займати від тижня там, до 2 тижнів, а можливо там, до 3 тижнів. Тобто це 100 тисяч, 150 тисяч, такий нормальний оптичний приціл, наприклад, там, або той же тепловізор, або дрон, який коштує до 100 тисяч. Тобто це одна річ, яка, наче... Здається, що тут зібрати там 100 тисяч, якщо кожна людинка там по 5 гривень скинеться. Тобто це небагато, але досить багато часу витрачаємо на те, щоб це все зібрати і надіслати туди, куди необхідно. Зараз у нас дуже рідко просять, наприклад, бронежилети, тому що всі, хто хотів, всім, кому було потрібно, ними або вже забезпечені, або нам в великій кількості наступає допомога з-за кордону, багато волонтерських організацій там збирають, нам надсилають. Окрім того, зараз, в принципі, в будь-якому магазині, на ринку, ще кудись можна піти, і там не дуже дешево, але купити бронежилет. Вони вже є в вільному доступі, кожен бажаючий може їх отримати. Так само... якісь інші речі, яких не вистачало на початку, наприклад, дуже важко було знайти якісь там наколінники і налокотники. Їх теж не було в достатку, і всі нас просили. Зараз ці наколінники теж є в кожному магазині, кожен бажаючий може їх купити. Тобто потреби з першого дня, там, з перших тижнів до зараз дуже змінилися. Незмінними залишились тільки витратні матеріали, як коптери. Насправді форму, взуття теж просять, тому що, як би там не було, звісно, держава це закуповує, видає. Але ми всі розуміємо, що таке речі, коли ти в одному тому самому одязі ходиш постійно і повзаєш по грязюці, і в спеці, і під водою, під дощем, під всім іншим. Це все виходить з ладу і немає, мабуть, змоги забезпечити кожну людину необхідною кількістю одягу. Окрім того, це починалося в лютому, коли було холодно і брудно. Зараз вже в нас майже літо, тому комусь потрібна футболка, комусь потрібні полегшені берці. Знову ж таки, в одній футболці, мабуть, що не дуже приємно весь час проводити, тому хоча б одна потрібна на заміну. Тому потреби є завжди, і вони, в принципі, будуть. Їх стало менше, вони стали іншими, але вони, я думаю, залишаться. Про коптери, як сказала вже Марія, це така потреба, яку зараз, мабуть, що всі збирають. Ви можете на інших фондах подивитись, теж багато хто збирає на коптери, тому що це очі нашої армії, вони дуже потрібні, але вони так само легко втрачаються. Тобто коптер полетів, потрапив під вогонь, його вже немає. І він їм знову дуже-дуже потрібен. А кожен коптер – це немаленька сума коштів. Тому збори будуть продовжуватися різними форматами. Потреби, я думаю, теж будуть змінюватися. Можливо, крім коптерів буде додавати щось ще, чого не вистачає. Але будемо працювати далі. Пані Маргарита, наостанок хочеться почути від вас. Розкажіть, будь ласка, про вдячність від військових. Що вони кажуть? Наскільки вони задоволені? Їхні емоції, відгуки? Завжди є фідбек кожного разу, коли ми самостійно приїздимо, або наші колеги-волонтери, водії приїздять до військових. Завжди є фотоотчот, завжди є якісь коментарі від хлопців, типу «Маргарито, ми поїли і збили ворожий літак. Дуже вам дякую за такий фідбек, дуже раді вам допомогти». А також до нас приїздили хлопці, до яких ми довгий час їздили в Луганську область. Приїхали до нас в редакцію. Вони нас ніколи не бачили, просто отримували від нас передачки і одразу впізнали, сказали: «Дівчата, так це ви, наші янголи-охоронці». Це дуже приємно, зробили з ними і фотографії, і познайомились, додали одне одного в соцмережах, і тепер, окрім того, що передаємо їм якісь необхідні речі, просто хлопці іноді пишуть «плюс». Це означає, що з ними все добре, вони живі, здорові, цілі і мають трошки вільного часу, щоб таким чином сказати нам, що з ними все ок. Як мало треба для щастя, виявляється.
Дуже дякую, що сьогодні до нас завітали. В наших гостях сьогодні була Марія Чала, Христина Лях та Маргарита Турчак. Це представниці волонтерської організації «Патронус». Говорили ми так про те, що в Дніпрі проводяться аукціони, від продажі лотів кошти направляються на ЗСУ. Дуже цікаві лоти, там, наприклад, казка окупанта ліквідованого або ж тушонка сіпердерява. Ну і, власне, 21 травня відбудеться благодійний концерт в закладі First Wife о 15 годині. Там буде багато чого цікавого, тож приходьте та долучайтеся. З вами був телеканал «Відкритий», Анна Гребенчук. Все буде Україна!